себе фотку. 9. Клас. Прикинь, у мене загляд у TikTok, у мене не світиться ця штучка, це щотижневий рейтинг перше, тому у мене немає кількості зрителей. Я тупо ефір в пропасть. Так, я буду підземного дивитися, що відбувається у мене тут. Це TikTok. У Юлі все нормально. Дивимося, скільки мені до рейтингу. Ой, клас, мені 13 тисяч до рейтингу. Хочете хтось скинути мені подарок за 13 тисяч, щоб я в рейтингу була? Карина, привет. Максим, привет. І нікого не видно, якщо що. Я не скажу, не здороваюсь, тому що я нікого не бачу. У мене дає якийсь подарок за 13 тисяч монет, і я буду в рейтингу. Окей, люди, привет, Максим. Я буду сразу же в рейтингу. На якомусь місці, не знаю, на кому. Мені так не подобається, всі мовчать. Де ти, блядь? Согласна. Я, наприклад, не бачу, скільки людей мене дивиться, взагалі нічого не бачу. Все, можна і поспати. А що ти все закінчив, вже всі свої діла? 11. Ну, в мене типу поняв, нічого не показує. Ну, тепер я можу ліцезріти себе от тут. І дивитися, що от тут відбувається. Ой, Боже. Я поки так сплю. Через Юлю, так, да, через Юлю. Ну, так, а як ти думаєш? Ти спать? Ага. Ей, привет, тебе привет. Ага. Угу. Тебе тоже привет. Какой спать? У нас перерва 40 минут. Нам нічого делать. Я думала, це TikTok согласна. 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 Ти полайкай мені ефір. СМС вообще не пропускаю. Конечно, не пропускаю. Зацініть, смартфон новий купила. 15-й Pro Max. У вас такого нема? Ладно, у мене теж нема. Предлагаю ідею яку. Відкрити свою платформу. Блатна, да, ми завести? Камери, які більші. Да, є таке у нас. Сидимо, тупо втикаємо. Що ти набагато? Да, да. Ми люди такі. Ми необичні. Ух, тяжко як. Взагалі, я хочу на самом деле двох вещей. Я хочу їсти і хочу спати. Чому мені пішли поїсти? Чому мені пішли поїсти? Вчора думав такий купити, чи не купив. Не понравився трохи. Ну, наверное, дизайн чи не тон, да? 16-й точно ліпше. Да. А касательно, чому не пішли поїсти? Ну, ми б могли сходити, тільки я б хотіла, може, якусь булочку з того, там, де ми брали... З ананасом? Да. Так, підійдіть, похавайте. Так, да, вже. То залишилось буквально минут, не знаю, скільки. 14:30 пара. То, короче, на кабінет було закривати. За нас там була слойка. Типа за нас вона як була як гавайська, да. Типа таке. Того роду. Прийшли хтось. Ви вернулись? А ви швидко. Good morning.
Morning. Good morning, Вільям. Ой, це саме Вільям? Да. А чи ж можемо ми сходити щось купити? Рано ж дівчата прийшли. Так, а скільки залишилось? 14.30? Ну, в 14.30 пара починається. Вроді би. Да, 14.30. Я навіть вже не знаю. Вже я переходила. Боже, як я не хотіла сюди приїжджати, як я хотіла сидіти вдома. Це такий здівательство над людьми на 10 днів людей на учобу виперти. Грошей на булочку нема, Максим. Да. Ми потратилися на телефон. У нас денег нема. Ой. Максим вообще. Здравствуйте, привет. Есть у кто-то сходу? Здрасте. Не вибачаем, выходь, зайду обратно. Да, да. Пойдем я. Можем в стол сходить. Вообще, по факту, мне дуже сильно лень. Ну, я б торт поскушала. Ну, якщо не... Мені лень, звісно, дуже сильно. От і я про те. Да, я про те. Ми? Привіталися? Да. Ну, вже взрослим? Вже все, вже взрослим почувствувалися. Вже закінчили для нас? Конечно. Еще одна трансляция в реке Славе. Ой. Я не буду, не переживай.